Бажаю здоров'я, шановні українці. Перш за все, дякую нашим бійцям повітряних сил, нашим зенітникам, розвідникам і усім іншим, хто захищає, хто допомагає захищати українське небо. Сьогоднішній результат – 60 ракет збито. Відзначили всі повітряні командування – центр, південь, схід та захід. А особливо результативними були бійці 96-ї зенітної ракетної бригади, які прикривають Київську область. Понад 40 ракет-терористів було знищено саме в небі центральних районів країни і поблизу Києва. Я дякую вам, воїни. Але, на жаль, є влучання. Терористам потрібна така масовість ракетних нальотів, щоб хоча б частина їхніх ізділій досягала призначених цілей. Всі їхні мішені сьогодні цивільні. І це в основному енергетика і об'єкти теплопостачання. Певно, внаслідок цієї війни сенс слова «терор» для більшості людей світу буде асоціюватись передусім з ось такими божевільними діями Росії. В Кривому увесь день тривав розбір завалів житлового будинку, в який влучила одна з російських ракет. В переліку загиблих на цей час троє. Мої співчуття всім рідним. Ще більше 10 людей поранені, в тому числі діти. Усім надається допомога. Аварійні відключення електрики були застосовані сьогодні по всій країні, в більшості міст і регіонів. В Києві та 14 областях також, як наслідок відключень енергії, зупинилося водопостачання. Наші енергетики і ремонтні бригади ще під час повітряної тривоги почали працювати і роблять це можливо, щоб відновити генерацію і постачання. На це потрібен час. Але це буде. Прошу усіх наших людей зараз проявити терпіння і дякую кожному і кожній, чия робота – це в будь-який час і за будь-яких обставин повертати нормальність життя. Прошу і представників обласної та місцевої влади бути активніше в створенні додаткового запасу енергоміцності. Будь ласка, активніше співпрацюйте з бізнесом, щоб більше компаній долучилися до мапи пунктів незламності. І прошу кожного зараз, звичайно, за можливості подбати про тих, кому найскладніше, про літніх людей, родини з дітьми, переселенців з районів бойових дій чи з окупованої території. Якщо можете допомогти, будь ласка, допомагайте. На що б там не розраховували ракетопоклонники з Москви, це все одно не змінить розстановки сил в цій війні. Їм ще вистачить ракет для кількох таких масованих ударів. Нам вистачить цілеспрямованості і віри у себе, щоб і після цих ударів повертати своє. І ще одне. Євросоюз затвердив 9-й пакет санкцій проти Росії за війну. 9-й. Але, очевидно, не останній. Бо очевидно, що тиск потрібно підвищувати. Я дякую усім тим лідерам і країнам, які боролися за міцніший пакет. Але будемо працювати з Єврокомісією, з лідерами країн ЄС, з громадськістю Європи, щоб і наявна санкційна політика працювала на закінчення війни і не давала Росії неправильних сигналів. Сигналів, що нібито хтось готовий послаблювати тиск. Я дякую усім, хто зберігає принциповість. Слава усім, хто працює заради нашої перемоги. Слава усім нашим воїнам, які героїчно відбивають усі намагання російських найманців закріпитися в Бахмуті. 17-та окрема танкова бригада, 46-та окрема аеромобільна бригада. Слава вам, хлопці. Слава усім, хто воює за Україну. Повітряні сили, ще раз дякую. І останнє, буду повторювати це постійно. Шановні наші партнери, знайдіть можливість надати нам надійний щит ПВО. Це порятунок життів людей. Слава Україні!